п'ятниця стала дуже складною для мирного населення зони АТО. Багато загиблих. Зокрема, семеро людей не вціліли під артобстрілами терористів у Дебальцевому. У Донецьку ж двоє людей загинуло під снарядами на зупинці тролейбуса, а семеро – біля гуманітарного пункту. 20 дістали поранення. Відео обстрілу поширив сайт Донецької міськради, яка контролюється бойовиками. РНБО наголошує, що загибель жителів Донецька – це провокація, щоб зірвати мирне врегулювання конфлікту та чергову зустріч тристоронньої контактної групи у Мінську. У Радбезі нагадали, що вчора у шахтарській столиці самі бойовики затримали трьох росіян, що обстрілювали Донецьк з пересувної мінометної установки. А у Вуглегірську зараз триває бій. Ворог постійно атакує і обстрілює опорні пункти та блокпости сил АТО. Зокрема, із реактивних установок. Бойовики зайняли окремі райони населеного пункту, повідомляють у прес-центрі АТО. Цілить противники і по Чорнухіному, Рідкодубу, Санжарівці та в районі Маріуполя, по Гнутовому, Талаківці та Орловському. Стріляли також по Пісках та Водяному. Захищаючи Донбас, загинуло 5 українських вояків, 23 поранені. Українська армія сьогодні не вела активних бойових дій в районі Донецька. Цілями для наших військових є виключно бойовики та їх позиції поза межами населених пунктів і районів. За попередніми оцінками, сьогоднішню атаку можна розцінити як провокативний акт, спрямований на зрив процесу мирного врегулювання та чергової зустрічі у форматі тристоронньої контактної групи.